Водій маршрутки, яку вчора на Сумщині розчавив потяг, дав перші свідчення. Уже встановлено, що 28-річний Богдан Лопатка на момент аварії був тверезий. На маршруті працював лише другий день. Якщо вину водія доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Нагадаю, трагедія сталася напередодні близько 3-ї години дня. У Білопільському районі пасажирський потяг буквально розчавив рейсову маршрутку, в салоні якої перебували 17 пасажирів. Вижили шестеро, зокрема дитина. Водій маршрутки не постраждав. Сьогодні він головний підозрюваний. 28-річний водій маршрутки, яку вчора буквально навпіл розірвав потяг на переїзді, дав перші свідчення. Він начебто не побачив поїзда через те, що в очі йому світило сонце. Про це правоохоронці розповіли віце-прем'єр-міністру Олександру Вілкулу під час засідання спеціальної комісії. Люди йому говорять, що так і так їде потяг. Водій не звернув на це увагу і поїхав. Це ті очевидці, які є в лікарні. І про це говорили. Стверджував про те, що його начебто засліпило сонце, і він спостерігав за тим, як їхали якісь комбайни, де він їх побачив, ми не розуміємо про це. На сьогодні у правоохоронців немає сумнівів. Водій маршрутки виїхав саме на червоне світло та під час звукового попереджувального сигналу. Пасажирське транспортне средство «Газель Рута» виконувало рейс з села Білани в направленні Сум. Значит, выехала на охраняемый железнодорожный переезд. Звуковая сигнализация была и световая была включена. Не убедился он в движении поезда. И произошло столкновение. На лікарняних ліжках зараз залишаються 6 постраждалих. Це 5 жінок та один 13-річний хлопчик. Усі в дуже тяжкому стані. В них переломи та розриви внутрішніх органів. Мальчик і одна жінка знаходяться в стані середньої тяжкості, 4 жінки в стані в тяжкому, і за життя двох із них лікарі практично зараз борються. Усю ніч неподалік від місця трагедії працював мобільний штаб, з родичами загиблих спілкувалися психологи. Усім родинам, які втратили близьких, уряд пообіцяв виплатити по 100 тисяч гривень компенсації. В області сьогодні оголошено День жалоби. Дмитро Казанцев, Лідія Калініна, Альона Завора, новини телеканал Інтер. Як щойно стало відомо, в аварії на переїзді постраждали 7 вчителів Білопільської школи, 4 загинули на місці, 3 в лікарні. Загалом у навчальному закладі 12 педагогів. Через трагічні події в школі на 2 дні скасували заняття.